Ангели, сніжинки, принцеси, святий Миколай, його помічники та інші казкові персонажі заполонили Чанадіївський дитячий будинок. Це й не дивно, сьогодні тут чекають гостей, яким вихованці закладу прагнуть продемонструвати свої таланти та віддячити за постійну допомогу. Завітай до нас, щиро дякуємо ми, це святковий час. Слів директора Чанадіївського дитячого будинку, діти ретельно готувалися до прийому гостей. Тим більше, що цьогоріч чимало благодійників вирішили завітати до малечі. Захід особливий, тому що він вже триває другий день поспіль. Святого Миколая чекають всі, і починаючи із неділі вечора, де до нас завітав отець Агапіт зі своєю командою, понеділок цілий день, і сьогодні, коли день Святого Миколая, святкує вся Україна, весь світ. Долучився до свята і благодійний фонд «Крапля добра». Практично для всіх вихованців закладу організація закупила нове взуття. Чобітки, здавалося б, такий простий, але такий потрібний для діток подарунок. Радості не було меж. Чобітки. Куди їх будеш носити? На зиму. Дякую. Директор благодійного фонду «Крапля добра» каже, що солодкі подарунки – річ хороша, проте взуття набагато потрібніше. Тим більше, що до таких добрих справ з року в рік долучається дедалі більше небайдужих людей. Цікаво, що фонд не займається збором коштів, а якраз залучає людей, які можуть допомогти. Насправді небайдужих людей дуже багато, але не всі знають конкретно, де потрібна допомога. І вже на новорічні свята ми очікуємо від них підтримку. Це така організація, як «Єдність» з міста Мукачева, громадська організація. І є небайдужі люди, спонсори, як кажуть, для того, щоб допомогти і порадувати чимось діток наших маленьких або пенсіонерів, за яких ми теж опікуємося. Те, що дітки отримали кожен взуття, пару взуття, взуття – це завжди проблема. Для мене особисто, як для опікуна, для мами це було дуже важливо. Ви бачили, як діти всі раділи, кожен приміряв, хотів зразу знайти, трошки хтось ще не встиг, тому завтра ця робота вся продовжиться. Взуття, солодощі та інші матеріальні подарунки – це важливо. Проте найголовніше – це дати зрозуміти таким дітям, що світ не без добрих людей і на краплю добра заслуговує кожен.